Війна не робить людину черствою, де обстріли і вогні, почуття ще гостріші. На фронті щодня доводять, що таке справжня дружба, коли рятують товариша з-під куль, і що таке справжня любов, коли чекають коханого з полону і з непохитною вірою живий. Кожен день на фронті, як ціле життя, доводиться діяти швидко, за наказом. Тому навіть процедуру одруження військових спростили, пришвидшили. Про шлюби у воєнний час у новому випуску нашої програми. Їхня історія кохання розпочалася спонтанно. Кажуть, просто об'єдналися дві споріднені душі, два однакових характери – безстрашні, сильні і безмежно оптимістичні. Вона – хмельничанка, він – маріуполець. Обоє добровільно пішли на фронт. Разом служили в гірсько-штурмовому батальйоні. Душевний потяг відчули, обороняючи український Нью-Йорк. Десь у травні 21-го ми познайомились. І вже відносини почалися у листопаді. У грудні. Ми служили у 8-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні разом і познайомились біля Горлівки. Це під час оборони міста Нью-Йорк. Спочатку просто дружба, просто спілкувалися. А це з часом прийшло. Ми однакові, ми не вперті, в нас завжди є компроміс, ми завжди його знаходимо. Ну, ми спілкуємося вільно, не напружено, як однакові. Підтримувати стосунки на війні закоханим було ой як нелегко. Їх не раз розлучали бойові завдання. Після повномасштабного вторгнення Олег перейшов служити у територіальну оборону Маріуполя, прагнучи захистити рідне місто. Щастям були короткі телефонні розмови з Ольгою. Алло, по вас стріляють? Ні. А по вас? Ні. Ну так десь. Найважчим випробуванням для двох гарячих сердець став військовий полон Олега. Після оборони Азовсталі 4 місяці чоловік пробув у російській в'язниці. Що коїли з ним там, нині згадувати не хоче. Не дають забути жахіття, глибокі сліди від кайданок на руках. Каже, саме кохання і обіцянка Ользі повернутися допомогли йому витримати катівню. Насправді це дуже важко, коли не знаєш, де він, що з ним. Ну, останнє відео було, це виход з Азовсталі. Все. І потім нічого. Там підірвали їх в Ленівці, там то, там вбили, той вмер, той вмер, а ти ж не знаєш ніякої інформації, хто, що, коли і як. Тобто в цей період, знаходячись також в зоні бойових дій, ну це важко. Віра, що все добре, він мені пообіцяв, що він повернеться, ну вже коли був на Азовсталі. Він мені пообіцяв, що він повернеться, я знала, що він повернеться, тому що він пообіцяв. Освідчувався Олег коханій двічі. Вперше – наживо, з каблучкою, стоячи на коліні. Вдруге – телефоном, коли повернувся з полону. Перше це було ще до 24 лютого. Подарував кольцо і запропонував. А другий раз – це вже коли повернувся з полону. Першого разу нічого я не говорила йому. А вдруге він освідчився, коли повернувся з полону. Я була в Донецькій області. Він мені зранку по телефону. Він спитав, ти вийдеш за мене заміж? Я кажу, ну так. Да. Ну і потім я поїхала до нього вже в шпиталь. На весілля зійшлися найрідніші. Друзі військові, батьки, наречений у військовій формі. Наречена нарешті змінила мундир на омріяну білу сукню. Нині подружжя мешкає у Хмельницькому. Сюди переїхала і родина Олега. Наразі він перебуває на реабілітації. Ольга ж звільнилася із Збройних сил, вирішила стати зразковою дружиною, яка турбується про домашнє вогнище. Мріють про дітей. Кохання перемагає все. Кохання, терпіння, воно перемагає все. Щоб не було, коли ти знаєш, що тебе чекають, ти повернешся з пекла, з того світу, ми повернемося, тому що нас чекають. Коли нас чекають, ми повертаємося. Гірко! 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 Як свідчить статистика, одружень за минулий рік побільшало.
Статистика шлюбів протягом 2022 року. Загалом шлюбів складалося 2737 пар у нас було зареєстровано з 24 лютого, з часу вторгнення повномасштабної агресії Російської Федерації, було зареєстровано 2504 шлюби, що на 500 шлюбів більше, ніж протягом 2021 року. Найбільша кількість шлюбів була зареєстрована в березні місяці, ця цифра складала 390 пар. Звісно, що особи бажали узаконити свої стосунки, багато сімей проживали в цивільному шлюбі. Небезпека смерті, постійні обстріли, ризиковані завдання – роблять захисників мужнішими, але не гасять серця. Вони також закохуються і планують створювати сім'ї. Практично щомісяця майже 50% у нас реєструють шлюби військові. Хмельницький відділ ДРАЦ до Дня закоханих готує для пар подарунок. І вже декілька років поспіль наше Міністерство юстиції 14 лютого, День закоханих, День Святого Валентина, проводить акцію. Раніше вона називалась «Кохання поза часом», цього року вона буде називатися «Кохання переможе», коли ми в цей день проводимо особливі реєстрації, звісно, коли ми будемо працювати до 20-ї години, тобто молодята, наречені можуть і подати заяву в цей день, особливий день, звісно, який запам'ятається, і провести державну реєстрацію шлюбу також. Можуть бути заручені, може бути реєстрація народження дитинки. Продовжує діяти у Хмельницькому і проєкт «Шлюб за добу». З червня місяця 2022 року, не дивлячись на військові умови війни, в нас знову почав працювати пілот «Шлюб за добу», яким в основному користуються іноземні громадяни. Він доволі активний, тобто наречені подають заяву, це стосовно громадян України, і в обраний їм день, навіть майже в той самий день практично, можуть зареєструвати шлюб. Для іноземних громадян це трошки довше, тому що вони мають пройти перевірку щодо легальності перебування на території України. Служив в морської піхоті України, звільнився недавно з полону. З Дашою познайомилися ще в 2015 році. Але так як я пішов служити, ми не зустрічалися, то повернувся з полону. 7 місяців знаходився, воював в Маріуполі. Ну і от місяць вже як одружилися. Кожному по-своєму важко. Ну, справимося. Кохання переможе. Враховуючи обставини воєнного стану, з'явилися нововведення у законодавстві для одружених військових. Процедуру спростили. 7 березня, відповідно до постанови Кабміну 213, є новшества по одруженню військовослужбовців. Вони можуть одружуватися за один день і вони можуть одружуватися без присутності, тобто дистанційно, за допомогою відеозв'язку, але якщо такої нема можливості бути на відеозв'язку одному з військовослужбовців, то тоді складається акт, який підписується командиром даного військовослужбовця і подається до відділу РАКС. Для того, щоб здійснити одруження військовослужбовця, чи то жінка, чи то чоловік, один з подружжя майбутнього пише заяву до відділу РАКС себе по місцю проживання. Інший пише заяву командиру. Командир перевіряє, підписує. І це є підставою для того, щоб одружувати. Два свідка, відеозв'язок і проходить таке онлайн-одруження. Офіційно зареєструвати нову сім'ю можна і під час відпустки та перебуваючи на лікуванні у шпиталі. Також зміни можуть бути зараз також за одну добу, якщо військовослужбовці приїхали, ну, наприклад, в відпустку. Чи їх відпустили командири для того, щоб вони одружилися. Тому що відпустка на рахунок одруження зараз є. Якщо військовослужбовець або проходить лікування, або служить в закладах охорони здоров'я, він може одружитися за допомогою відеозв'язку. Те саме, що для військовослужбовця на передовій, складається заява, подається командиру або начальнику шпиталя, складається акт і проходить одруження дистанційно за допомогою відеозв'язку. Особлива процедура одруження і для переселенців.
подають заяву до ЗАГСу, так як і раніше було, через місяць одружуються. До того, в тому ЗАГСі, куди подавали. Якщо вони внутрішньо переміщені особи, вони подають документи в наш відділ реєстрації, і тоді вже тут вони одружуються. Закохані переконані, шлюб на все життя, тому день одруження хочуть зробити особливим, хоч маленьке, але весілля. Нині допомагають влаштувати свято для наречених і волонтери. Військові пари з різних куточків України об'єднав проєкт «Кохання перемагає». У 2014 році я стала військовим волонтером, і в мене був під опікою 23-й Запорізький батальйон «Кортиця». Коли хлопці почали повертатися, перша, третя хвиля, вони почали одружуватися, а ми розуміли, якщо вони одружуються, значить вони змогли знайти своє місце в мирному житті. І це майбутнє. Тому спочатку до мене, як до власниці весільної агенції, вони приходили там питати, як правильно, що треба робити, куди йти. А потім ми почали їм допомагати. Там, де допомагали, там дарували якісь прикраси, допомагали там якимись подарунками, да, що вони могли безкоштовно від нас отримати. А потім виникла ідея, так ми ж можемо робити повністю це весілля. Перше велике весілля в рамках проєкту «Кохання перемагає» відбулося у 2016 році. Стартували на Запоріжжі. Відтоді церемоній було понад 30. Серед подружніх пар – три з Хмельницького. З цією обручкою заручаюсь з тобою. І нехай усі бачать, що я кохаю тебе. Гірко! Проєкт довів, що кохання перемагає навіть тоді, коли закохані громадяни ворогуючих держав. Ми зробили на одну українку більше. До нас звернулася пара, які закохалися в мережі. Він боєць Запорізького 23-го батальйону, тоді був вже вдома. А вона з Росії, вона мешкала у Москві, вони закохалися, вона приїхала до нього, вони розписалися, а потім вони попросили, щоб ми зробили їм весілля. Але її умовою було, щоб була посвята в українки. Такої посвяти не існує, да? Ну, ніхто ніколи таким не займався. Тому звернулися до наших друзів-рідновірів, ми з ними придумали цю посвяту. Волонтери сподіваються, що колоритна посвята в українки стане традиційною – кохання зупинить війну. На реєстрації був такий момент, коли ми попросили як названих хрещених батьків з нашої сторони. Вони намазали її щічки українською землею Святої Хортиці, омили її водою Святого Батька Дніпра, сказали, що відрікайся від свого коріння і приймай Україну в серце, обіцяй ціною життя свого захищати. І вона присягнулась, і вона українка, вона вже, не то що нашими деякі да, мешканці, вона спілкується українською. Сукні для тих, хто одружується під девізом «Кохання перемагає», надсилають із усього світу – Англії, Польщі, Ізраїлю, Німеччини, Франції – відомих дизайнерів і брендів. Кожна має особливу історію. Одна з них належала нареченій, весілля якої під час війни увійшло до Книги рекордів Гіннеса. В цій сукні був зареєстрований рекорд швидкості весілля, відбулося дійсно за годину. Хлопець зробив пропозицію дівчині з Запоріжжя, через годину ми їх розписали. А через два місяці вони війшли в Книгу рекордів Гіннесу, тому що на їх весіллі було найбільша кількість людей з елементами національного одягу. Їм зробили національне весілля у нас на площі Маяковського. Прийшли туди наші друзі, просто люди, які проходили мимо. І одягнула Яна Яковенко, в неї пересувний музей українського одягу, історичного. І вона людей тут же одягала, хто був без вишиванок. І вони були задіяні, хтось був дружбою, хтось був матусею, хтось був там ще кимось. І от всі ці люди, які були на площі, вони всі приймали участь у цьому весіллі. Шлюби укладаються на небесах. Від усіх негараздів наречених оберігає таїнство вінчання. Обітниці один одному – Господнє благословення.
таїнство подружжя, це нам Святе Писання каже. І залишить чоловік свого батька і матір пристане до своєї жінки, стануть вони одним цілим. Це біблійний аспект, що чоловік і жінка – це одне ціле, і, звичайно, що вони мають бути не тільки в державі юридично, чоловік і жінка, те, що вони розпишуться в РАГСі, але також перед Богом чоловік і жінка. Тобто, що це означає, що вони скажуть перед Богом, що я беру тебе за чоловіка, я беру тебе за жінку і присягаюсь тобі в любові, вірності і подружній повазі. За словами священника, воєнний час навіть заохотив закохані пари присягти на вірність у храмі. За минулий рік в нашій Римо-католицькій церкві, тут в Хмельницьку, в нашій парафії, шлюб взяли 67 пар. Тобто це досить великий показник. І не те, що люди менше якось беруть шлюби, але, напевно, мені здається, що більше люди усвідомили, що треба вже діяти і треба брати шлюби. Це як люди, які тільки одружуються, вступають в шлюб, і також ті сім'ї, які вже жили, але не маючи церковного шлюбу. Для цивільного населення правила шлюбу не змінили, а для військових наречених є новації. Єпископ може дозволити і скоротити час приготування або звільнити від оголошення заповідей таких наречених. А сам шлюб, звичайно, він уділяється в церкві чи в каплиці, в будь-якому місці, при двох свідках, але також і можна звернутися до капелана якоїсь частини, там, де є військовослужбовець, і попросити про шлюб. Найкращим оберегом для чоловіка на фронті є молитва дружини. Я так зараз вже в останні дні говорю про духовну мобілізацію. Звичайно, що жінки мають молитися. Це і в Святому Писанні, і Псалом 90, і Розарій, і інші молитви, які моляться жінки, рідні за свої, але не тільки жінки. Сьогодні нам треба провести духовну мобілізацію. Мета шлюбу – не лише бути поруч в горі і радості, а й продовження роду. Життя триває, і про це свідчить значна кількість обрядів хрещення немовлят. Люди не бояться насамперед народжувати дітей. Теж ми бачимо і по тому, як люди приходять до храму, да, що йдуть молитися. Хрещення – це також той аспект, який нам показує, що перемагає життя. І також, що люди не залишаються, наприклад, не виїжджають, а залишаються тут і продовжують своє життя. Це означає, що вони вірять в Божу опіку, Божий захист, вірять в перемогу України, про наше світле майбутнє. За свідченнями Ради ЄС, кількість українців унаслідок війни може зменшитися на 20-30%. Тож, зелене світло для молоді. Закохуйтеся, одружуйтеся, народжуйте нове покоління українців. Коханню війна не завада.